На початку грудня відзначають Міжнародний день осіб з інвалідністю. Служба зайнятості активно долучається саме до цієї події. В області триває декада зайнятості для осіб з інвалідністю, в рамках якої відбуваються різні заходи. Вже в черговий раз Рівненський центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості зустрічає гостей. На цей раз гостями є безробітні Рівненських міського центру зайнятості та районної філії, які прийшли, аби ознайомитися із специфікою самого навчально-виробничого комплексу Рівненського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості, де зможуть спробувати та відкрити для себе щось нове. Такий захід дасть людям можливість зрозуміти, чи можуть вони бути в тій чи іншій професії, зрозуміти, ким вони хочуть бути. Також ми сьогодні хочемо їм презентувати ще професію адміністратора і агента з організації туризму. Це теж цікаві професії, оскільки Рівненщина є туристична, і розроблення, покладання саме туристичних маршрутів теж стане початком того, що людина зможе змінити своє життя, опанувавши ту чи іншу професію. А от Світлана Техтяр прийшла сюди, аби спробувати себе у різних сферах, а саме у професії бармена, кухаря, перукаря, візажиста, майстра манікюру та кондитера. Ділиться із нами своїми враженнями від навчання та показує, що вона намалювала на прянику. Малюнок за бажанням, як то кажуть, включіть фантазію. Включили фантазію, ну прийшли, бо цікаво. Побачити, як оце все виробляється. І які у вас враження? Колектив дуже чудовий, дівчата дуже приємні. Ну, враження позитивні, позитивні враження. У Рівненському центрі профтехосвіти кажуть, що радо зустрінуть у стінах своїх слухачів, які в майбутньому захочуть пройти навчання в їхньому закладі. А для майстрів подібні зустрічі є гарною можливістю поділитися своїми знаннями та досвідом. Олеся Джум, Михайло Кушнарчук. У ритмі подій.